Українці просто небо. Кому вигідне закриття палацу мистецтв на Дніпропетровщині? Бубонна чума повертається. Що це, реальна загроза чи чергова інтернет-лякалка? Посткарантинна екологія. Таїланд захлинається пластиковими відходами. В ефірі новини. Час поговорити про найважливіше за день. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Кількість жертв масштабної пожежі на Луганщині зростає. Вже підтверджена загибель 5 осіб, 9 госпіталізовано. Полум'я гасять понад 1500 людей, 200 одиниць техніки. Орієнтовна площа пожежі – близько 5000 гектарів. Однією з версій розглядають підпал. Нагадаю, напередодні полум'я локалізували, але через вітер і спеку вогонь поширився на село Смолянинове Новоайдарського району. Детальніше про ситуацію розповість Руслан Сміщук. Для ліквідації пожежі командування ООС залучило біля 500 військовослужбовців. От зараз вони за допомогою цієї важкої техніки на базі танку прокопують, пробивають смугу безпеки. Якщо полум'я піде з того боку сюди, то ця смуга може його затримати. А ось такі на вигляд ліси ближче до осередку пожежі. Тут вогонь пройшов крізь цей населений пункт. Палало так, що навіть деякий металевий посуд у подвір'ях сплавився та розтікся калюжами по землі. Селище Смолянинове знаходиться за 10 кілометрів від Сєвєродонецька, і від пожежі воно постраждало найбільше. По вулицях десятки вщент згорівших будинків. Люди спочатку самотужки намагалися загасити полум'я. Коли зрозуміли, що марно, кинулися тікати. Дочка була з дітьом, з маленьким, ми в машину відтекли відсюди. Тут горіло. Питались тушити, да. Світ виключили нахрен нас. Що я розкидав шланги, все, щоб поливати, а нема чим. Нічим, да. З відром хлюпнув 5 разів, ну а що я з відром зроблю? На жаль, врятувалися не всі. У селищі й досі складають смертельний кошторис. Будинків постраждали всього 59. З них згорівших повністю 23. Евакуйовано 22 дітей в РТМО Новоайдар. 5 дорослих. Отруєні газом 2. Смертей 4. 2 ДТП, 2 погорільця. Ще одна людина померла в лікарні, а одну вважають зниклою безвісти. Поступило в нашу лікарню 30 чоловік. Із них 17 дітей, 13 взрослих, один в крайне тяжелом состоянии, мужчина 62-го года рождения, который получил термический ожог более 70% тела. Боролись за жизнь, 3 часа ночи, 15 минут, скоропостижно он умер. Все остальные стабільні. Для боротьби з вогневою стихією залучені значні сили ДСНС, армії та поліції. На цей момент часу є 3 ключових очага, яким ми зараз уділяємо увагу. По всьому периметру працюють ДСНС-групи. І зараз приймається рішення для того, щоб окончательно все добити, використовувати пожежну авіацію, яка стоїть в Краматорську. Ми почали звужувати кільце пожежі. От, залучено від служби з надзвичайних ситуацій 113 одиниць пожежної техніки і понад 500 чоловік особового складу. Крім того, в зоні лиха працюють військові безпілотники. Вони допомагають відстежувати ситуацію у реальному часі. До роботи були залучені 5 екіпажів безпілотної літальної авіації, які працювали в інтересах штабу. Я оперативно передавав інформацію в штаб ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Пізніше, попри загрозу з боку ППО бойовиків, було застосовано протипожежну авіацію. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олексій Новодєд. Новини, телеканал «Інтер». 300 тисяч гривень кожній родині, що постраждала від лісових пожеж на Луганщині, пообіцяв президент Володимир Зеленський. На ці гроші потерпілі мають купити нове житло. Зробити це планують якнайшвидше. Зараз вирішують питання з тимчасовим помешканням. Людей можуть розмістити в пансіонатах Харківської області. Продовж цього дня буде вирішено це питання. Ми вирішили надати 300 тисяч гривень кожній родині, яка втратила дім. Окрім для того, щоб можна було просто купити нове житло, з цим також на адміністративному рівні наша обласна державна адміністрація допоможе. Найближчим часом, і зараз ми проговоримо з Кабміном, у них паралельно йде засідання уряду, ми виділимо кожній людині окремо ще по 20 тисяч гривень для підтримки.
Ворожі атаки на Східному фронті не вщухають. Вранці російсько-окупаційні війська двічі обстріляли оборонців Авдіївки. Били зі 120-х та 82-х мінометів, кулеметів і стрілецької зброї. Два ворожі обстріли з гранатометів різних калібрів зафіксовано поблизу Мар'їнки. Під вогнем бойовиків опинилися і наші опорні пункти біля хутора Вільного та Оріхового. Минулої доби 13 вогневих атак з боку окупантів. Найгарячіше було на підступах до Новотошківського. Там російські найманці гатили з артилерійських систем, мінометів, озброєння БМП і великокаліберних кулеметів. Четверо українських бійців поранено. Поліція затримала і видворила з України двох росіян, які працювали на російські спецслужби. За даними правоохоронців, диверсанти планували злочини для дестабілізації ситуації в Україні. Обидва були членами збройних формувань і брали участь у військових конфліктах у різних країнах. А напередодні у Києві затримали одного з кураторів так званого розвідувального управління ДНР. Учасників цього угруповання підозрюють у причетності до збиття рейсу MH17. В СБУ оприлюднили записи телефонних розмов бойовиків, що свідчать про міжвідомчі війни між ГРУ та ФСБ. Фігуранти записів у своїх розмовах згадують прізвища помічника президента Росії Владислава Суркова і ватажків терористичної ДНР Захарченка та Бородая. У Конгресі США пропонують збільшити військову допомогу Україні наступного року до 275 мільйонів доларів. Це на 25 мільйонів більше, ніж цьогоріч. Про це йдеться на сайті Комітету з асигнувань Палати представників. Запропонований законопроєкт також містить вимогу до міністра оборони США інформувати Конгрес про будь-які невиправдані зволікання з виділенням коштів. Втім, сама процедура ще має пройти чимало погоджень. Удари російської армії та підрозділів Башара Асада у провінції Ідліб – це військові злочини. Такого висновку дійшли учасники розслідування під егідою ООН. Вони нарахували, що не менше 53 порушення – бомбардування шпиталів, шкіл та інших цивільних об'єктів. Наступ тривав із листопада минулого року до перемир'я у березні. В результаті армія Асада встановила контроль над провінцією. За даними ООН, біженцями стали понад мільйон людей, сотні загинули. А Росія та Китай заблокували резолюцію ООН про постачання допомоги в Сирію. Засідання Радбезу відбулося в онлайн-режимі. Німеччина та Бельгія підготували проєкт резолюції, який залишав відкритим для надання допомоги ООН два пропускних пункти в Сирії на кордоні з Туреччиною. Країни Заходу розкритикували Москву та Пекін за накладене вето. Ініціатори проєкту резолюції пообіцяли підготувати інший документ, який влаштує всі країни. Кількість українців, інфікованих коронавірусом, знову зростає. За добу 807 нових випадків. 23 людей померли, повідомили в МОЗ. Натомість одужали рекордна кількість пацієнтів – 926. Нагадаю, останні дві доби число нових випадків не перевищувало 600. Загалом в Україні зафіксовано вже понад 50 тисяч хворих. У лідерах, як і раніше, Львівська та Рівненська області, а також Київ. Шановні українці, звертаюсь до вас, дотримуйтесь, будь ласка, всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Всі ці рекомендації, вони напряму впливають на ризик інфікування коронавірусною хворобою. Носіть маски, дотримуйтесь соціальної дистанції, користуйтесь антисептиками. В Україні третій день поспіль дешевша валюта. Вартість долара в обмінних пунктах Києва в середньому знизилася на 10 копійок до 26,80. Євро подешевшав на 20 копійок. Загальноєвропейську валюту скуповують по 30 гривень за євро. Про коронавірусну складову вітчизняної економіки Геннадій Вівденко. Громадяни України активно продають валюту. Тільки у червні українці обміняли на 177 мільйонів доларів більше, аніж купили їх. Про це інформує Національний банк України. За даними Центробанку, загалом за півроку наші співвітчизники продали майже на мільярд доларів більше, ніж купили зелених. І це попри весняну паніку на валютному ринку під час запровадження карантинних заходів.
Історичний рекорд з експорту зерна з України. За рік за кордон продано більше 57 мільйонів тонн зернових та борошна. Про це інформує Міністерство економіки України. Найбільше експортовано кукурудзи – 30 мільйонів тонн. Трохи менше пшениці – 20 мільйонів тонн. Також чималим попитом користуються в країнах Азії та Північної Африки український ячмінь та жито. Ці регіони залюбки використовують цей продукт до столу. Зокрема, суттєво збільшені поставки кукурудзи до Кенії. Україна також стала найбільшим постачальником зернових культур до Таїланду. За рік сюди продано української пшениці на 240 мільйонів доларів. Гречана крупа може стати офіційно стратегічним продуктом для України. Кабінет міністрів має намір закупляти гречку в державний резерв. Про це заявив міністр економіки та сільського господарства Ігор Петрашко. У його відомстві зазначають, хоча цього року нею засіяли на 10 тисяч гектарів більше, питання стабільності цін для населення на гречку вже потребує державного регулювання. За даними аналітиків, ціни на цю крупу за рік зросли більш як удвічі. І експорт з України заборонений з початком карантинних заходів, так само, як, приміром, і в Білорусі, Казахстані та Російській Федерації. Кабмін продовжив до 2030 року стратегію відродження українського авіабудування. Вона, зокрема, передбачає розробку та виробництво нових транспортних літаків, гелікоптерів та безпілотників. Крім того, передбачається добудова незавершених літаків Ан-140, Ан-74, Ан-32 на Харківському авіаційному виробничому підприємстві. За державної підтримки заплановані також заходи із модернізації та виробництва вертольотів Мі-2 та Мі-8. Крім того, сертифікація вітчизняної авіаційної техніки за нормами Європейського агентства авіаційної безпеки. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині 20 творчих і спортивних колективів залишилися на вулиці після того, як закрили Палац культури. Це понад 1600 дітей. Хтось взагалі облишив тренування, а хтось вимушений займатися у маленьких, непристосованих приміщеннях. Про те, як жителі збираються відстоювати свій палац – Олена Мандалюк. Цей палац культури металургів відвідувало більше як 1500 дітей з усього Новомосковська. Тепер же вони танцюють просто неба. Після того, як торік завод через економічну скруту не зміг його більше утримувати, будівлю передали державі. Фонд держмайна об'єкт закрив. А я не знаю, куди йти тепер. А йти нікуди. У нас в місті це єдиний соціальний центр розвитку наших діток. У нас немає дворца більше, у нас немає кінотеатру. Ми частково розмістились в інших залах в денний час, тому що вечірні та зайняті іншими колективами, так? І частина груп у нас не працює взагалі. Танцюристам вдалося знайти приміщення, але зал маленький і покриття невідповідне. У нас в залах був танцювальний професійний лінолеум, він відрізняється від цього товщиною. І коли ти приземляєшся на звичайний лінолеум, ти це відчуваєш. Коли ти приземляєшся на танцювальний, він тебе трішечки, ну, якби амортизує. А от тенісисткам навіть так не пощастило. Кажуть, у маленькому місті Новомосковськ немає жодного місця, де б вони могли тренуватися. Очень обидно, конечно, то, что сейчас такая ситуация с дворцом. Теннис, ну, как бы, нужна площадка, действительно. Как бы, чтобы даже ту же сетку разместить и тот же сделать удар, чтобы стены, они не теснили. 7 месяцев батьки дітей, спортивні та творчі керівники ведуть боротьбу із фондом державного майна, аби той передав палац культури у власність міста. Не проти цього і міські чиновники. У профільному управлінні міста показують тестування із державним фондом майна. На всі прохання категоричні відмови. Якщо ми передамо його в комунальну власність, тоді ми зможемо ті ж мільйон повернути на ремонт цього палацу культури, на його модернізацію і на все інше. А фонд держмайна говорить, для нас головне – отримання коштів. Від регіонального відділення фонду державного майна ми отримали письмову відповідь щодо передачі палацу культури місту у довгострокову оренду. Перемовини тривають. А жителі тим часом продовжують відстоювати палац, повторно звернулися до можновладців і сподіваються, вже незабаром двері у тренувальні зали для них знову відчинять. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Одесу накрив потужний ураган. Він вирував усю ніч з вчорашнього вечора. Швидкість вітру сягала 30 метрів за секунду. У місті повалено більше сотні дерев. Двоє чоловіків травмовані. В одного забиття грудної клітини і зламані ребра. Він у хірургічному відділенні. Другий постраждав більше. Чоловік у реанімації. Він знаходиться в відділенні інтенсивної терапії.
с диагнозом тупая травма грудной клетки, множественные переломы ребер, закрытый перелом костей правой голени. На утро состояние пациентов остается стабильно тяжелым на фоне проведенного противошокового мероприятия. Щонайменше 20 потужних штормів у Атлантиці прогнозують американські метеорологи на цей рік. Востаннє таку кількість буревіїв за сезон спостерігали у 2005-му. Головна причина – нагрівання поверхні океану. Пікові температури припадають саме на серпень-жовтень. Серед інших – зміна регіонального клімату у Південній Америці і тропічні хвилі від узбережжя Африки. Щонайменше 4 передбачених шторми матимуть найбільшу потужність. Рухатимуться вони у бік південно-східного узбережжя Сполучених Штатів. Рекордну температуру зафіксували в арктичній частині Сибіру. Стовпчик термометра сягнув позначки 38 градусів тепла. Це більше, ніж у минулому та позаминулому роках, які вважали найтеплішими за останній період. Синоптики зазначають, високі перепади температур між сезонами характерні для Арктики, але цьогоріч спека тримається незвично довго. А загалом Північний полюс тепліше швидше, ніж решта поверхня Землі. Через високу температуру в Сибіру від кінця червня палають ліси. Вогонь охопив уже 3 мільйони гектарів території. І знову повертаємось до коронавірусної статистики. Майже 12 мільйонів випадків інфікування зареєстровано за весь період пандемії коронавірусу. Приріст недужих за останню добу – майже 208 тисяч людей. Найбільше нових хворих у Сполучених Штатах – понад 55 тисяч. На другому місці – Бразилія, там зафіксували 48,5 тисяч нових випадків. На третьому – Індія, там більше як 23 тисячі нових інфікованих. Близько 7 мільйонів людей одужали. Між тим, перелік потенційних препаратів проти COVID-19 звужується. Європейські дослідники вирішили зосередитися тільки на ремдесивірі. Тестування двох інших препаратів – гідроксихлорохіну і лопінавіру – не тільки довели їх неефективність, а й виявили серйозні побічні ефекти. Єврокомісія нещодавно вже дала умовний дозвіл на продаж ремдесивіру у ЄС. Іншими дієвими ліками науковці також визнали стероїд дексаметазон. Він знижує смертність серед хворих із тяжкими симптомами, але неефективний при відносно легкому перебігу недуги. Адміністрація Трампа офіційно повідомила ООН про намір США вийти з Всесвітньої організації охорони здоров'я. За процедурою про вихід потрібно сповістити за рік, тож припинення членства набуде чинності 2021-го. За цей час у Штатів залишається можливість скасувати це рішення. Два місяці тому Дональд Трамп звинуватив ООС у хибному інформуванні інших країн щодо небезпеки коронавірусу. Він оголосив про припинення фінансування організації, поки там не розберуться з, цитую, катастрофічними наслідками своєї роботи. Нові спалахи бубонної чуми зафіксували в Китаї та Монголії. Це спричинило чергову хвилю панічних настроїв в інтернеті. Пишуть про смертельну небезпеку для всього світу і ще одну жахливу пандемію. Що з цього правда, а що навмисне залякування, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Сенсаційне і опасне сообщення. 1 июля 2020 року. Вспышка бубонної чуми в Западній Монголії. Жахіття, бубонна чума в Монголії, оголошено карантин. Терміново нова чума бубонна із Китаю. Бубонна чума 2020-го. Кінець? Такими лякалками останні кілька днів кишить інтернет. Людей страхають пандемією, гіршою за коронавірусну. Але насправді спалахи бубонної чуми не така вже й рідкість. З 2010 до 2015 у світі було зафіксовано понад 3 тисячі випадків чуми. А останній значний спалах відбувся всього 3 роки тому на Мадагаскарі. Це проблема дуже бідних районів. Хвороба розповсюджується дуже швидко. І коли люди мають симптоми, вони не йдуть до лікарень, а залишаються вдома, інфікуючи інших. Проблема у недостатній гігієні людей. А у ширшому масштабі масове вирубування дерев змушує щурів мігрувати з лісів у міста. Пацюки, миші та ховрахи є переносниками інфекції. Будь-який контакт із ними викликає ураження. Але зараз не середньовіччя, і ця смертельна хвороба дуже ефективно лікується звичайними антибіотиками. Адже на відміну від коронавірусу, це бактеріальна інфекція. Що раніше ми реагуємо на спалах у громадах, то швидше ми долаємо чуму. Насамперед, важливо надавати правильну інформацію, щоб люди не думали, що коли в них чума, вони затавровані
ганьбою, і щоб не переховувалися, адже так вони будуть далі її розповсюджувати. Наразі відомо про 3 випадки підозри на бубонну чуму у Монголії та 1 підтверджений випадок у сусідньому Китаї. Тож у регіоні ввели карантин до кінця року із забороною їсти м'ясо тварин, які можуть бути потенційними переносниками чуми. А у ВООЗ запевнили, жодного ризику для світу ці спалахи не становлять. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Гаряча ніч у Білграді. В столиці Сербії до ранку не вщухали масові акції протесту. Мітингувальника жбурляли в поліцейських каміння і намагалися штурмом захопити будівлю парламенту. Сербів обурило рішення президента повернути жорсткі карантинні обмеження. Втім, це не єдина причина, яка вивела людей на вулиці. Тетяна Лугунова розкаже більше. Фаєри, каміння і палаючі сміттєві баки. Сьогодні вночі Белград не спав. Тисячі людей вийшли на стихійну акцію протесту біля парламенту Сербії з вимогою відставки президента Олександра Вучича. Протестувальники намагалися прорвати кордони поліції, взяти будівлю штурмом. Правоохоронці відганяли людей, застосовуючи сльозогінний газ і світлошумові гранати. В результаті сутичок постраждали більше 60 поліцейських і мітингувальників. Кілька десятків затримані. На акцію протесту серби вийшли через кілька годин після виступу президента країни. Вучич звернувся до народу і оголосив про посилення карантинних заходів. Серед них заборона будь-яких масових зібрань та акцій, введення комендантської години. Діятиме вона протягом вихідних. Людям буде заборонено залишати домівки з вечора п'ятниці і до ранку понеділка. На посилення карантинних обмежень влада пішла через погіршення епідемічної ситуації. За добу в Сербії зафіксували 300 нових хворих на коронавірус. 13 людей померли. Це піковий показник за увесь період епідемії. Лікарні Белграда та інших міст переповнені. Коронавірусу жителі Сербії бояться, але знову сидіти у 4 стінах не згодні. Терпець увірвався. Люди більше не хочуть, щоб їх зачиняли у помешканнях. Але я не підтримую заворушень. Це вже занадто. Обурення викликало введення комендантської години. Протягом останніх місяців ми вже бачили, нікому не подобається сидіти вдома. У середині березня, на початку пандемії, у Сербії було запроваджено один з найжорсткіших карантинів у Європі. У червні обмеження скасували і провели парламентські вибори, які бойкотувала опозиція. В результаті абсолютну перемогу на них здобула сербська прогресивна партія, яку очолює президент Вучич. Після голосування крива інфікованих в Україні поповзла вгору. В усьому винні люди. Вони геть забули про обережність. Стали ходити без масок, обніматися і цілуватися. Втім, експерти наголошують, введення карантину не єдина причина протестів у Белграді. Радше це привід. Сербам не подобається політика Вучича щодо Косова. Вони бояться, що заради вступу в ЄС влада піде на поступки заходу у косовському питанні. Перші за останні 2 роки переговори між лідерами Сербії і Косова заплановані на 12 липня. Вони пройдуть у Брюсселі за посередництва ЄС. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Доставка їжі додому під час карантину обернулася екологічною катастрофою для жителів Таїланду. Країна буквально завалена пластиковими відходами. Як активісти та уряд планують позбутися непотребу – дивіться далі. Канали, річки та сміттєзвалища – усе забите харчовими контейнерами, пластиковим посудом та пакетами. Цей непотріб з'явився під час пандемії і став справжньою загрозою. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, тільки у Бангкоку ми нарахували приріст відходів пластичної маси приблизно на 62%. Таїланд разом з Індонезією, Філіппінами, Китаєм та В'єтнамом виробляють половину пластикового сміття у світі. За останній рік країни запровадили нові правила. Наприклад, у супермаркетах заборонили поліетиленові пакети. Але проблему засмічення це не вирішило. Людям зручніше використовувати саме пластикові контейнери, ніж інші ємності. Тому відходів більше, їх уже не встигають переробляти.
Активісти Таїланду стурбовані такою залежністю від пластику і намагаються перетворити шкоду на користь. Прикладом у цій боротьбі став еколог Вечсаван Лакас. Він очолює команду з брукування доріг плитами, які виготовляє з поліетиленових пакетів та піску. Такий матеріал легший для транспортування і може прослужити аж 400 років. Спочатку нагріваю пісок, а потім додаю подрібнений полімер. Люди надсилають мені його з усієї країни. Щодня я отримую від 10 до 20 ящиків з непотребом, а це приблизно 40 тонн на рік. Але цього вкрай мало порівняно з промисловими масштабами виробництва пластику. Тому, хоча новація і корисна, без допомоги уряду не обійтися. Катерина Єлісєєва, Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги, як завжди, о 20-й, а я прощаюсь до завтра. Будьте здорові!